Доброе утречко всем, и наши утренние гости уже у нас в студии. Сегодня у меня очень ответственная миссия сказать, что это Маргарита Двойненко у нас в гостях. В прошлый раз моему соведущему Александру Петеренко понадобилось аж одна минута, чтобы правильно представить нашу гостью. Ну що, давайте подивимося, як це було. Продовжуємо нашу ранкову бамбу. Наш ранковий гість вже з'явився у нашій студії. Це Марго Двойненко. Це Двойненко. Двойненко, боже мій. Я хотів навіть сказати Дейнеко. Чомусь перше, що мені спало на думку, Двойненко. Отож, це Двойненко. Двойненко, так, Двойненко. Давайте ще раз, я третій раз помилюся. Давайте, це виглядало як жарт вже, щоб всі зрозуміли, що ми кепкуємо трошечки. Ми представляємо нашу учасницю Марго Двойненко. Двойненко. І на цьому ставимо крапочку. А це учасниця проєкту «Голосу шанс», «Голос України» та «Голосу шанс», «Голос країни» та «Голос битва корів». Так, трошки 20-й день мегабал. Це просто взагалі явно не так. Так, і Саша, зараз я подивився, взагалі, чому мене так якось передьорнуло, і я казав все, що потрібно, але не так, як треба. І ось що мені, до речі, випало. Я не зовсім вже і так помилився, адже є така співачка Вікторія Дейнеко. Потім я тут ще знайшов якогось Віталію Дейнего. І ще є Євгенії Дейнейко чи Дейнеко. І є ще навіть... А є там ще Данілка, то там можна далі йти. Є навіть таке ще Дейнеко ТВ. Не чула про таке? Нет. Я зараз зайшов на сайт Дейнеко ТВ. Прокрастинация і самосаботаж в блогі. Короче, на этом точка, знаєш, передача закончена, все. Тобто є, була правда в тому, щоб я помилився, тому що дуже багато співзвучних прізвищ. Всегда мужчина себе ищет оправдання, правда? Ну чому? Ну потрібно ж якось... Посмотри, когда он спущається, у него ямочки появляются. Да? Ну, в тебе буде шанс. До речі, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш. Мені здається, що це фартушок. Тобі ще сковородки не вистачає для того, щоб ти була у втіленні сьогоднішнього кухаря ранкового. До речі, ти готувати вмієш? Так, звісно. А що в тебе було сьогодні на сніданок? Чи був він взагалі сьогодні? Було відсутствие сна, тому завтрака не було. Полтора часа сна, коли б я... Ну, кофе я готувала, не я готувала. Кофе готувала не я. Півтори години, за півтори години щось вдалося побачити у вісні? Чи когось, можливо? Мені кажется, більше я почала бачити на світофорах, коли засипала. Коли їхала к вам. Так, не будіть, не будіть, я сплю зараз. Тобто сни прийшли не вночі, а в день? В день. Ну, так. Пару думав, як так. Що відбулося за ось цей рік? Ми тут роздивлялися відео, давайте побачимо, я можу навіть сказати, яка це була дата. Тут у нас опубліковано це відео 20 квітня 2017 року, тож пройшов рік і 13 місяців, ось цифра 13, взагалі дуже така символічна. Але я постійно преслідую. Що за 13 місяців відбулося? Значить, розказую. Я... Про кожен місяць окремо, до речі. Ну, знаєш, це тоді вийде довга передача у нас. Два слова нам про кожен місяць. Дуже стисло, лаконічно. Я думаю, що ти впораєшся обов'язково. Значить так, робота, дом, це понятно, да? Ну, це кожен місяць і кожен день. Ну, ми літали в Хельсинки. Финляндию. Я представляла Украину на всемирном конкурсе, типа караоке-любителя. На самом деле уровень этого конкурса был невероятно высокий. И я привезла, за 15 лет ни разу Украина не входила вообще в пятерку. Я привезла в этом году бронзу. Летала я... Где она, у кишени здесь? А в кишени она была, она... Все, я витратила. На OLX вже завантажено десь. Ні, на самом деле було денежне вознаграждение, да. І я таки виграла денег, привезла. Так скромно, а скільки ж то було та грошей? Немного було, там було $500. Ну, можна в Туреччину злітати, до речі, чи то в Єгипет. Во-первых, нам оплачували і поїздку, і проживання, і все, і костюми. І ще й денег дали. І ще й денег дали, да. І ще й Хельсинки посмотрели.
І як Хельсинки. І як Хельсинки. Щось якось так, Боже, і ще Хельсинки посмотрели, що таке, а ще периферія какая-то вообще. Ні, на самом деле, дуже такий милий город. Але по твоїм очам видно, що ти взагалі геть нічого не пам'ятаєш з того самого Хельсинки. Во-первых, я боялась, понимаешь? Ну, ми неділю там були, неділя була неділя підготовок, і там із 25 чоловік ми входили в десятку, із десятки в п'ятерку. І це було поетапно, дуже багато турів було, да? Поэтому там было не до экскурсии. Все в порядку, все хорошо. Ты просто за руку меня хотел подержать, так и скажи. Что происходит? Я хотел оттолкнуться до людини, яка побувала у Хельсинках. Давайте я тебя потрогаю. Була така мета, розумієш, щоб це зробити завуальовано. Детройся в прекрасному. Ну добре, я бачу так по твоїм очам, що тобі дуже складно пригадувати Хельсинки. Давай, можливо, якось... Що там було? Дуже цікаво, чим я там таким займалася? Візьмемо щось таке свіже у твоїх спогадах. У 2018 році, де вдалося політати, куди поїздити, на електричці, можливо, чи на автобусах, чи конечно, на автівці? Звісно, я отработала Новий год, да? І 1 числа благополучно я полетіла в Шарм. И мне было очень удивительно. Я просто невероятно люблю рыб, море. І взагалі це самий лучший отдых. А риб ти в якому сенсі полюбляєш? Готувати їх, жарити на сковорідці, чи просто все, дивитися на них? Знаєш, вот полностью в комплексі. Тому що і ловить, і смотреть, і жарить. В якому отелі ти була, скажи нам? Мы летали в бюджетный отель, потому что... Так называется. Бюджетный отель? Бюджетный хотел. Аврора Ориенталь. Ориенталь, Ориенталь. И как? Мы летали большой компанией, поэтому нам было все не равно, скажем так. Но спали же, ели же, пляж. Мы постоянно были на каких-то экскурсиях. У нас был активный отдых, у нас не было пассивного отдыха. А какие экскурсии? Это дайвинг был? Конечно, це два раза. Пустеля? Та-да-да-да. Два раза. Перший не вдався, тому вдруге вже... Потому что вдруге спроби... шторм реально был, да, открылся шторм, поэтому... Открылся шторм? Ой-ой-ой. И у всех... Понятненько. Все, ясненько, спасибо. Можно, кстати, удалить вот эти фотографии уже. Ну, так наш это... режисер не може це зробити, це твоя авторська сторінка, хоча б непогано було б, якщо був би у нас модератор, і в будь-яку мить міг би щось таке видалити, якщо нам не подобається. Ну, зрештою, розкажи, відпочинок, що він тобі надав, якась стимуляція, можливо, тобі там прийшла якась мелодія до душі, і ти написала якусь композицію, чи то, можливо, ти там проспівала так, що всі араби почали потім молитися на тебе і віддавати, окрім того, що вони кожні там дві години починають молити, по мусульманським канонам, так вони почали ще й молитися тобі, щоб ти співала їм без перебою. Звісно, я прийняла участь в міс отель. І як? Я виграла. Боже, а чого ти смієшся? Дуже це виглядає так. Я прийняла участь в міс отель. Я виграла. Тому що це так приблизительно і було. Мене... Кто эти просто... люди, за которые за меня голосовали? Я просто в шоке вообще. Да, так оно приблизительно и было. Боже, не віра в себе, мені в тебе шкода. Ну як так можна? Потрібно мати впевненість у собі, у своїй перемозі. Не віра в себе. Ні, просто я же не можу в ефірі розказувати, що там було і які конкурси. До речі, о, тоді давайте, наступне запитання. Які там були конкурси? Ну, що там потрібно? Ну, найбільш такий лагідний. Найбільш лагідний, який можна розповідати і дітям, і власне зранку. Без там еротичного забарвлення, без криміналу. Ну, треба було станцювати, спіти. Це так м'яко. А що станцювати потрібно було? Так, от знаєш, от не починай. Ну я ж не розумію, це сімейний готель, там пілону не було, це точно. Такой, конечно, он сомнительно семейный был. Может, вы там пасодобль станцевать, чи самбу, чи румбу? Да, чи румбу, да. Чи гопак, может быть? Кстати, с нами были ребята из Вирского, из ансамбля. Я даже брала у них интервью. Да, они вообще мои земляки, они из Луганской области, да. И вы этого там вчили на сцене одразу? И мы там полностью и танцевали, и пели, и... Было очень весело. А еще мы брали с собой большую колоночку, и когда заканчивалась музыка в отеле,
Мы продолжали. Короче, не забирай меня спать, и было приблизительно вот так. В общем, не семейный отель. Немножко не семейный. Мы его переформатували. Да, з вашого приходу більше туди дітей не пускають. Після того, як ти станцювала, спіла. Да. Дітей з мамами та з татами все перестали. Як ще раз назва цього готелю? Аврора. Аврора. Аврора Орієнтал. Орієнтал, я не так говорю. Орієнтал. До речі, а взагалі в тебе як з іноземними мовами? Ти дуже гарно володієш. Там, наприклад... Ніт. Ну, якщо там привітатися, якщо там попрощатися, чи спитати, як в тебе справи, які ти, можливо, знаєш якісь фрази, вислови. На азербайджанському знаю. О, давай, на азербайджанському. Давай говорити на азербайджанському. Давай. Салам алейкум. Давар на верхнею часам. Ти должен ответить Яхшам Чонсоу. Яхшам Чонсоу. Ну, це я японською більше. Приблизить. Яхшам Чонсоу. Яхшам Чонсоу. Чонсоу. Чонсоу – это большое спасибо. Чонсоу. Чонсоу. Чох. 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 Много. Чоп. Саул. Саул – це як душа. Душа. Сан? Саул. Саул. Як Саул, як солися Південної Кореї. Причому у нас є некоторі слова схожі. Вот, допустим, чубан – це пастух. І у них чубан – це пастух. Причому є так у них теж салат. У нас це прізвище, до речі, таке є. Чабан, здається. У мене одна рупниця була чабан. Так. А ще село є таке Чабани на Одеській трасі. Це село пастухів виходить, так? Ну, наверное. Короче, кажется, нас занесло кудись у поле, і я бачу ще. Это я недавно ездила, у меня кумовья живут в Дніпропетровской області, там же Полтавська траса. Губерния? Траса. Траса. Конечно, я приехала на квадратном диске. Ого, що настолько? Да, я попала, так вот, в яму влетела. Ну, я же девочка, поэтому за 20 минут я быстро поменяла колесо. Сама. Я же девочка, правильно? Тож, да. Якщо в разі в мене виникнуть якісь проблеми, ти я тут Марго і все, і ти вирішуєш усі проблеми, так? Ну, майже все. Така рішака. Порішали. Ну, давайте теж вирішимо, якщо ми вже про трасу заговорили, і я прошу під'єднати мій ноутбук до монітору. В мене тут є 5 дорожніх знаків світу. Ой, все, що тобі потрібно зробити, просто сказати, куди б ти їх поставила у разі того, якщо в тебе була така можливість, наприклад, на київських вулицях. І розпочинаємо ось знак, наприклад, номер 1. Це що? Це я потім тобі розкажу, що це таке, але просто скажи мені, де б ти це поставила би? Якщо б там взяти, наприклад, проспект Перемоги, чи вулицю там Урицького, чи що, я просто не пам'ятаю зараз вулиць усіх Києва. Прекрасно. Тобто у дівчинки з Донецької області, він спрашивает, де можна це все поставити. Ні, ну, примерно. Ну, метро, ти знаєш, хоча б станції метрополітену, можна біля них десь приєднати, якщо... Хорошо, ну пускай, ні, ну подожди, перший знак, ви знаходитесь на Подолі, пускай от на Подолі стоїть. На Подолі. На Подолі, неважливо, що там... Ні, ну ти сказав, що ти розкажеш, правильно? Так, я просто там десь в мене є добірка, рухаємося далі, ось цей знак, де б ти поставила би? В отелі. Ну, на вході, так, где-то. На вході на ескалаторі. Станція метровокзальна, так? Так, хорошо. Замість тебе я поставив цей знак, допоміг вже тобі, в тебе дуже складний ранок, я розумію. А ось, ну, трошки легше вже має бути. Це на окружній? Ну чому? Це може бути іграшковий магазин «Антошка», там, де дуже ляльок багато продають. Головне – внимання. Як варіант. Ну так, да. Похоже, це може, мультиком «Мастерхай». Може бути як мати героїня, наприклад, ділова ковбаса, наприклад. Чи то бізнес-центр «Парус», там, де дуже багато таких жінок йдуть, і їм просто потрібно, наприклад, ти поступитися. Ти засматриваєшся на таких, я на, що, на такі знаки чи на жінок? На таких жінок. Ні, я це так пропоную. От твій варіант, де б ти поставила цей знак? Ну давай якийсь з варіантів виберемо. Пускай... Ну біля магазину квітів, наприклад. Дуже часто там дівчат можна побачити. Ні, верніше, все ж таки чоловіків. Ні, так... Так, неправильно, так. Так, все. А тоді біля магазину біжутерії десь. Ну, або возле Брокарда, мабуть, ні? О, так. Все, впоралися. Так, далі. Я не знаю, це утро. Ой! Гололедное сердце, гололед. Да еще куда-то вступил. Ну, это где-то возле озера, возле какого-то, может быть, на Поздняках.
Знаешь, вот это вот... Озеро Вонючка? Озеро Вонючка, да. Не знав, і все, тепер на Позняку я більше не поїду, враховуючи те, що там таке є озеро. А ти живеш на Позняках, так? Я розумію. А яка вулиця? Ахматова. Ой, я живу на Лещенковській. Заїжджай в гості. Все, ради цього знака. Відтепер, з цього моменту, між Жанною Тейлор та Марго Двойненко відбулася дружба. Все, тепер будете товаришувати домами, вулицями і озерами. Так. А ти ще заздриш, чесно скажи? Я нічому, я дуже радий, якщо на професійному поприщі у Жанни Тейлор з'явиться плюс одна подружка. То, о чому ми говорили утром, воно теж стоїть в холодильнику. А що ми казали зранці? Я чогось не пам'ятаю. Что-то с памятью моей стало, сама не помню. Ну, я думаю, що якщо ти такий знак побачила, ти одразу б все пригадала, якщо б потрапила у таку халепу. Це Воздвиженка? Воздвиженка. Андріївський спуск. Андріївський узвіз. А цей крокодил, це хто може бути? Ну, у разі того, якщо ти там ставиш. А я ж зняла очки, понимаешь, я не увидела крокодила. А вот сейчас я вот такая раз, смотри. І сейчас. Там не тільки зараз крокодил з'явиться в твоїх окулярах. О, полегче, да. Я не знаю, где это должно быть. Можливо, це якийсь грузин, дуже апетитний, який потім тебе з'їдає і забирає в Грузію. Слушай, нормально це з фантазією, я хочу сказати. Утром. Просто ти казала перед ефіром, що в тебе було три знайомих грузини. Так це були мої музиканти, звісно, знайомі. Боже, я чуть заїкати після вашої передачі почну. У мене якесь повідомлення з'явилося, напевно, від когось. А від грузинки? А від грузинки? Ну добре, що від грузина. Це давай. Вже надає якісь мені надії. Розкажи, взагалі, коли ти знаходишся у якомусь маловідомому місці, як ти орієнтуєшся на місцевості, яку ти не знаєш? Чи губишся ти, чи губляться, можливо, ті, хто з тобою знаходяться поруч? Навігатор в помощь. Добре, навігатора немає. Давай ускладнимо трошки тобі умови. Ти знаходишся на якомусь ринку, бесарабському, як варіант, але десь в центрі, наприклад, Багдаду чи Єрусаліма. Я нормально орієнтуюся взагалі в місцевості. Я не запам'ятаю названня вулиць, а от якщо з пункту А в пункт Б дійти і назад повернутися, я розумію, як це зробити. Тобто в тебе є якесь чи то шосте почуття? Звісно, да. Третій глаз і все остальне. Туди ж. Ну, це дуже класно, але якщо ти бачиш якісь знаки, наприклад, в тебе виникають якісь асоціації, чи бувають інколи думки, що це взагалі, куди це, навіщо і тому подібне? Якісь, можливо, оголошення різноманітними там мовами написаними? Вже останнє час така невнимательна, якщо чесно, в своєму мірі в якомусь, і мені так в ньому комфортно, правда. Ну, чесно. Це круто. На самом деле. Я замечаю, обращаю внимание на другие знаки. Знаки долі. Ну, да. Щось звалилося, наприклад, з неба, чи зі стелі, зранку. Слушай, оно реально свалюється іноді. А в останній раз що звалювалося? Чи хто, можливо, звалювався? Для мене вообще є знаковым, знаєш, когда у меня какое-то ответственное мероприятие или что-то должно такое вот произойти, обязательно пойдет дождь. Это вот реально. Есть такая штука, и она работает. Поэтому я немножко сложная там в голове, хоть я такая хохотуха, но там все сложно. Да, якщо місяць іде спеки, наприклад, якщо я опинюся у Єгипті, там захочу подивувати арабів дощем, то тобі потрібно буде влаштувати якийсь захід там. І ще, щоб пішов дощ. Я дощик. Не знаю, як це происходит, но реально йде дощ. Ну, это круто. Я не знаю, как это просто. Я а не хто понимаю, ти по знаку зодіака, нагадай, будь ласка. Лев. Не водолій. Ні. Огненний знак. Ну, я не знаю, як це об'яснити, але і точно так же вот, 13 число. Оно преследує. А останнє время много шестерок і дев'яток. Ну, а дев'ятка, якщо перевернути, ти теж буде шістка. Да. Короче, кажучи, дуже таких бісовських цифр в тебе багато. Ты якимось, можливо, містичними властивостями володієш? Да, проект «Битва экстрасенсов». Почему только «Голос страны» и «Битва коров»? «Битва экстрасенсов». Так. Ну, так, экстрасенсорные... Саша, начинает уже
Просто він працює вже з екстрасенсом, він знає, про що йдеться мова. Ми просто так згадали. До речі, привіт, якщо ти з ним ще працюєш, вже не працюєш. Все так швидко змінюється у піар-менеджерів, власне, так як і у вокалістів. Сьогодні вони виступають, наприклад, у Києві, завтра вони виступають у Нью-Йорку. Розкажи твої наступні якісь концертні програми, де вони відбудуться і що ти на них будеш виконувати? У мене зйомка кліпа планується в Одесі. Да. Совміщу приятне. А ти можеш ще так покричати у чашку? Такий вокальний супровід. Кстати, отличний звук був. Скажи, ти під різноманітні звуки можеш налаштовувати свій спів? Наприклад, якщо там ми будемо тарабанити зараз по столі, ти можеш там щось так приспівати вже на завершення нашого ефіру, якісь там милозвучні слова, які можуть пробудити якусь ноту натхнення у наших глядачів. І мені прийшла в голову єдина пісня. Какая? Моя, я не знаю. Ну, вона про дурака, Саш, понимаєш, о чому я? А, тобто потрібно в карти грати. Але мені дуже було цікаво так. Ну, ти знаєш, вона про дурака, Саш, понимаєш? Саш, понимаєш, вона про дружбу. А, про дружбу. Мужскую між жінкою і мужчиною, понимаєш? А, да. Тобто вже дурак отошел в сторону, тепер про дружбу. Вже дружба. Ні, там, ти дурак, дружба, це больно. Я давно стала произвольна. Не горю і на душе спокойно. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ты дурак, ты же ей не нужен, я с тобой. К черту эту дружбу, приходи, приготовлю ужин. Нам ведь это нужно. А теперь ты спрашивал, умею готовить? Конечно, умею. Ну, власне, це було головною прерогативою нашого ефіру, дізнатися, чи вміє Марго Двоненко готувати. Ми переконалися в цьому, що вміє. Ми дуже гарно впоралися зі своєю задачею. Якщо ви теж хочете з якоюсь задачею впоратися, телефонуйте до нашої студії Бомбарбія ТВ. Номер ви бачите на екрані. Ми вам підскажемо, якщо і не як готувати, наприклад, ваш сніданок, то принаймні як підібрати вдало якийсь тур. У нас є ціла купа різноманітних варіантів. Ну а Марго, кажемо, на сьогодні. А тебя жду в гости, знаешь? Yeah.